Так, друзі, дивіться, ходжу я в таких ось заростях. В принципі, ходити важко, але тут можна походити з метелушою хочем тільки пізньою осенню або, можна сказати, ранньою зимою. Коли немає листя, коли гілля всі без листя, і тут можеш пробиратися, можна рулити між цими такими гілячками. Блудити, шукати. Ну, я ходжу, якби у розвідці, чекав на це місце, можна сказати, цілий рік, щоб сюди зайти. Місце, якби, багатообіцяюче. Але, що я хочу вам показати. У мене сигнальчик чорний. Я зайшов, пару сигналів купнув. Ну, і трошки копаю чорні, щоб, якби сказати вам, щоб дізнатися, що тут могло бути. Яке чорне залізо по війні, по радянщині чи щось типу того. І у мене є знахідка, вона стирчить із цієї грудки. Зараз спробую приблизити. Ось дивіться. І я щось подозріваю, так скажемо, що то напевно щось старовинне. Зараз віддалю, зараз дістанемо разом, дивіться. Секундочку. Да. Друзі, дивіться, це він, ой, це він, наконечник, друзі, це наконечник, дивіться, йо-моє, а звучав він чисто чорним, як цвяшок, 2-3 на девусі, дивіться, знахідка, йо-моє, значить, тут щось це все-таки було. Тому не даремно я сюди прийшов. Якось так. Клас. Друзі, підтримайте лайком. Є старина. Друзі, всім привіт. Радий бачити вас на каналі Квазарний Куп.ua. Мене звати Микола. Якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково підпишіться. Вам не важко, мені приємно. Отже, друзі, пікаємо в лісі. Ходимо, шукаємо старину, ну і все, що попадається, все копаємо і буду вам показувати. Ну, а у мене є перша знахідка, як ви вже могли бачити. Ось такий наконечник залізний, але, знахідка багатообіцяюча. Можливо, тут щось буде і цікавіше. Тому вмощуйтесь позручніше. Поїхали! Кава, друзі, на успіх. Я думав, щось цікаве буде. Ну, погнали. Так, друзі. Дивіться, з якої глибини під таким дубком був сигнальчик. Викопав, шрапнелька попалася, перепровірив, сигнал змінився і став 85 високим. Не знаю, що там випало, вилетіло воно десь ось туди. Давайте хочу разом його розпечатати. Не знаю, що це таке, воно десь тут. Зараз секунду спробую показати вам. О, ось воно, дивіться. Тут щось є. Ось воно. Що таке? Кілечко? Чи ні? Не знаю. Цей момент. Можливо, якийсь обломчик, але надіємось на краще. І, друзі, то кільце. Єсть. Єсть. Дивіться, кільце. Печаточка. А глибина, друзі, достойна. Ви самі бачили. Подивіться, яка глибина була. І що саме дивно, що був сигнальчик,
і шрапнелька попалася. І я перепровірив ямку і глибше був знов сигнал. Я, якщо чесно, думав, що напевно шрапнель, а то можливо якийсь шматочок пояска. Напевно, так собі думав, тому вирішив її не знімати. А тут у нас, дивіться, ось така красуня. Печаточка, напевно, вона якась дуже, дивіться, в аварійному стані, напевно. Але спробуємо її чистанути, глянути, що там у нас таке. Можливо, ПСВшка. Щось типу по Першій світовій. Реально, ну дивіться, тут розкалується, якщо не знаю, чи сопусує, дивіться. Сипеться, можливо, цинк матеріал, але на дотик воно якесь таке шоршаве дуже. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть, дивіться, ось така красота. Маленьке. І сипеться, сипеться, друзі, сипеться на руках, дивіться. Все крошки такі тут. Ну, якби знахідка, друзі. Пікаємо, пікаємо і шукаємо. Якось так. Все, погнали. Так, друзі, в лісі трошки погода змінилася. Почав йти дощ такий з мокрим снігом. Але ми не здаємося, продовжуємо наші пошуки. В принципі, ходити можна. Ну і надіємось, що дощ, то до срібла. А у мене там є сигнальчик, друзі. Гарний, звучить високо. «92 чітко б'є, не знаю, давайте спробуємо онлайн. Надіємось, що то щось цікаве буде. Або шмурдячок. Так, заберемо. Сигнальчик там вже високий. І чітко так б'є, ніби монета. Дуже хочеться надіятися, що то щось цікаве. Що щось цікаве. Тут у нас, походу. Ай, йоли-пали. Йоли-пали, друзі. Поясок. А так, хотілося монетки. Можливо, і срібної. Ну, нічого страшного. Ми не розчаровуємося. Будемо надіятися, що щось буде цікаве. Перевіряємо ще раз. Ні, тишина. Все, погнали далі. Так, друзі, у мене прямо на дорозі сигнальчик гарний. Ну, я вже не копав, думав, що можливо знову поясок буде. А це у нас кругляшок, друзі. Замість пояска випадає кругляшок. Скоріше за все, щось з рубрики Австрії, можливо, а можливо і ні. Щось тут залезано. Нічого не видно. Ну, щось типу крейсера 100%. Тільки період, походу, 1812, десь так і тут роки. Не пам'ятаю, хто там. О, видно, трошки проглядається. Крейцер пише. Вроді одиничка. О, якось так, кругляк. Є кругляк. Ставимо хабарницю і пікаємо далі, друзі, пікаємо. Що ж, друзі, на сьогодні все. Результат ви бачили, пошуки я свої завершив. Закінчення знімаю з дому, тому що почався сильний дощ, і якби не було можливості зняти прямо на місці пошуків. Але маємо те, що маємо. Ось таким було відкриття сезону. Але ми не падаємо духом, тому що місця ще є, і я вірю, що знахідки ще теж є, які я обов'язково знайду. Тому підписуйтесь на канал, підтримуйте канал лайком, діліться зі своїми друзями в соціальних мережах. Ну а наразі в мене все.
Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на нових пошуках у новому сезоні 2021. Пока-пока. Де лопата, гарна погода, за вікном ми йдем копати, а в голові лише одно, чи буде срібло, а може навіть і воно, що сонця коріє і має назву золото. Золото.